Обмеження у Русі. У Дніпрі майже місяць ремонтуватимуть аварійний переїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського. З 18 листопада по 15 грудня не курсуватиме перший трамвай. Натомість працюватимуть тимчасові маршрути. Протягом тижня трамвай номер 1К від вокзалу до вулиці Центральна, а до кінця робіт номер 7 від вокзалу до Університету науки та технологій. У посиленому режимі працюватиме тролейбус А. Всі деталі на сайті Дніпровської міської ради.